Ще не одне покоління згадуватиме подію, що сталася 26 квітня 1986 року. Чорнобильська трагедія внесла корективи в життя мирного населення не лише Прип'яті, а й усієї України. Цього року, 26 квітня, минає вже 30-та річниця з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. В районному краєзнавчому музеї провели зустріч з тими людьми, які були свідками і ліквідаторами наслідків аварії. А це наші земляки Анатолій Андрійович Дяченко, Микола Іванович Кизима, Іван Петрович Лозіцький та Сергій Борисович Володарський. Запрошені розповіли про побачене, поділилися власними спогадами і спогадами тих, хто пліч-опліч боровся з лихом. А присутні діти вслухалися в кожне озвучене слово. На той час вже була територія навколо Прип'яті і Чорнобиля, определені зони. В Чорнобилі знаходився штаб, де працівники були, які працювали в 10-кілометрова зона вокруг Прип'яті. І 30-кілометрова зона була до Іванкова. Люди, з якими я поїхав, попали прямо сразу у 10-кілометрову зону. Тобто ми приїхали в Чорнобиль. Нас було 15. Мене було призначено начальником, там був сводний загін кількості 700 чоловік з усієї України. Ну і мене призначили керувати цим загоном. Приміщення нам дали, приміщення райвідділу міліції, у мене був кабінет начальника міліції, і там працювали другі із Москви представники, заступники міністрів із Києва і інші. Яка наша була задача? І ставились питання. Ну, по-перше, треба було закінчувати роботи по Прип'яті. Оце було саме тяжке. Один із керівників, якого я міняв, коли приїхав, сказав мені, каже, Іван Петрович, бережи, каже, людей. Ну, і я думав, як їх зберегти. От у мене є тут. Ми замірювали радіацію в різних точках. От я вам скажу, ось запис, який зберігся на теперішній час. У мене був щоденник, я б так робив інколи записи. 25 травня мною з групою працівників були проведені контрольні заміри з 14 до 15 години. Ось запис, який зберігся на теперішній час. Вулиця Спортивна, 180 мілірентген час. Вулиця Лазарєва, це був Спортивна, місто Прип'ять. Лазарєва 30, Курчатова 30, вулиця Україна 45, вулиця Леніна 45, вулиця Строїтелі від 120 до 150. Це вже небезпечні зони. Да, це самі небезпечні зони. Першими, хто поїхав від нашого управління, це був наш бригада нашого районного комбінату по готовому обслуговуванню населення. Я був начальником варти. Ну, понятно, що наших людей не вистачило, тому що там повинно було працювати близько 100 чоловік. От нашого райпобуткомбінату ми могли представити, тільки на той час було. Працювало нас десь 56-60 чоловік всього. Це був період з 9 жовтня по 13 листопада 86-го року. Спочатку важко було, поки привикли до цього. Зіставляли період, то якраз все время ходити в цих лепестках, як називалися їх, типу маленьких, для зменшення дії радіоактивного пилу, який знаходився в воздухі ще менше, тому що якраз пішли дощі, осінь, то було вже трохи легше. Що ми входило в нашу роботу? Ми, у нас були там лазні, бані. Десь порядка в сутки, за добу проходило 3-4 тисячі ліквідаторів. Це вони на роботу повертаються і зразу. Їм замінювали, міняли їхню білизну. Стару забирали, утилізували її, передавали, а видавали нову, тому що все було дуже запачкане, як ми говорили, загрязнено.
прачечні, були теж комплекти прачечних стояли в декількох місцях, де працювали наші люди, які стирали, теж обстирували. І постільну білизну, де жили ліквідатори, і все, що там необхідно було. Теж. У нас було порядка трьох дозіметрів, армійських дозіметрів ДБ-5, які для контролю за станом радіоактивного забруднення і білизни, і людей, що приходили до нас на обслуговування. От. Постійно це все контролювалось. На жаль, багатьох з тих, хто без страху кинувся в радіаційне пекло, немає сьогодні серед нас. За свою жертовність, героїзм, відвагу вони розплатилися дорогою ціною – власним життям. В їх честь і в пам'ять про них була хвилина скорбути. І найщиріші слова вдячності від нас і майбутніх поколінь. Слова подяки і шани присутні адресували і гостям. За відверту, щиру зустріч, за відкритий діалог, за подвиг, вартий наслідування, подвиг героїв і відважних людей.